СБУ ліквідувала у Чернігові схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. В рамках цієї операції правоохоронці затримали екс-очільника військово-лікарської комісії Чернігівщини і вилучили у нього майже 1 мільйон доларів. Про це повідомляє СБУ. Правоохоронці затримали чоловіка у власному помешканні після одержання ним хабаря. Під час обшуків в одній із квартир у Києві у затриманого виявили, окрім майже 1 мільйона доларів США, ще й понад 22 тисячі євро. Також вилучили документацію на декілька квартир і земельних ділянок, на які СБУ вже ініціювала накладення арешту. Наразі чоловіку повідомлено про підозру за трьома статтями. Санкції статей перебачають до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Затриманий перебуває під вартою без права внесення застави. Наразі встановлюються посадові особи ВЛК Чернігівського обласного ТЦК та СП, які причетні до скоєння зазначених кримінальних порушень. Триває розслідування. Як повідомляє джерело Суспільного, в правоохоронних органах затриманий це Ігор Кодовбецький, який був головою обласної ВЛК на Чернігівщині до літа 2021 року.